Розв'яжемо задачу. Прочитаємо умову. Кінофільм закінчився о 17-й годині 30 хвилин. О котрій годині він розпочався, якщо тривав 1 годину 40 хвилин. Отже, задача наша про кінофільм. Число 17 годин 30 хвилин це закінчення кінофільму. Число 1 година 40 хвилин це його тривалість. А от коли ж він розпочався? Запишемо спочатку умову, а потім подумаємо, як розв'язати задачу. Будемо писати початок, тривалість, закінчення. Отже, у нас є число 17 годин 30 хвилин. Дивимося ще раз на перше речення. Кінофільм закінчився о 17 годині 30 хвилин. Тобто це закінчення 17 годин 30 хвилин. Далі. Тривалість кінофільму 1 година 40 хвилин. Отже, тривалість 1 година 40 хвилин. І питання, о котрій годині він розпочався? Початок знак питання. А тепер дивимось, якщо він закінчився о 17 годині 30 хвилин, а йшов годину 40. Розпочався він раніше, отже, часу було менше. Менше число ми знаходимо віднімання. Ми рухаємось зворотньому напрямку. І для того, щоб дізнатись, коли ж розпочався кінофільм, потрібно від 17 годин 30 хвилин відняти 1 годину 40 хвилин. Запишемо. 17 годин 30 хвилин мінус 1 година 40 хвилин. Віднімаємо від годин години, від хвилин-хвилини. Від 17 відняти 1 зможемо. Від 30 40 не віднімемо. Отже, 1 годину з 17 ми перетворимо на хвилини. У нас вийде 16 годин, бо ми одну забираємо. В годині 60 хвилин да і ще 30 90 хвилин. Мінус 1 година 40 хвилин. Тепер віднімемо легко. 16 годин мінус 1 година буде 15 годин. 90 зменшити на 40 хвилин буде 50 хвилин. Ось це і є час початку фільма. 15 годин 50 хвилин. Саме в цей час фільм і почався. Запишемо відповідь. На питання, у якій годині почався фільм, запишемо о 15 годині 50. Хвилин ми розв'язали задачу.